Служба виклику медсестри додому із лікарським супроводом. Принципово новий рівень стосунків пацієнтів із медиками. Вчасна, кваліфікована, ліцензована і безпечна допомога є доступною до кожної львівської сім'ї. Усі медсестри сервісу Медеа мають сертифікат БЛС з невідкладних станів. У моїй сім'ї є 5 дітей. Станом на сьогодні з реформою медицини, яка не до кінця впроваджена, трапляється дуже часто ситуації, коли ми самі безпорадні і не маємо куди звернутися. Важко викликати додому лікаря чи медсестру, щоб прокапала, проколола. І ось з тим болем ми самі створили таку службу. Корисний номер – так називають службу ті пацієнти, які бодай раз користались допомогою працівників Медеа і відчули рівень медичного сервісу. Ніколи не знаєш, у який час відстереже хвороба, а команда, що готова зарадити проблемам із здоров'ям, завжди на зв'язку. На кожному мікрорайоні Львова є по 3-4 медсестри, які готові виходити до пацієнта. І коли до нас поступає виклик, відповідно наші адміністратори швидко його опрацьовують і скерують медсестру. Лише один дзвінок, і до вас додому прибуде медсестра чи сімейний лікар із багаторічною практикою. Медеа – це команда медиків у кожному районі міста, тож запам'ятайте цей контакт, можливо, він стане допомогою для найдорожчих.